Вітаю, я Пашкова Олександра, актриса Київського театру на Подолі. Також я професійна оперна співачка, закінчила консерваторію. У театрі я артистка драми, там з успіхом використовується мій спів. В кіно чогось ще не використовувався. Маю великий досвід зйомок у різноманітних серіалах, коротких метрах, музичному кліпі. Гарно танцюю, плаваю, пірнаю майже професійно з ластами та без. Авто не вожу, їжджу на велосипеді, знаю англійську мову, мала досвід зйомок у англомовному роліку, грала віце-президента британської компанії, знаю італійську мову, трошки жила на Сицилії, німецьку мову знаю. Взагалі, я музикант, в мене гарне вухо, я ловлю добре вимову будь-якої іноземної мови.